Вітаю в ефірі новини на ЮА Миколаїв. В студії працює Катерина Максименко. Сьогодні у випуску про таке. Напередодні демобілізації кров та плазму для онкохворої дівчинки здали військовослужбовці Національної гвардії України. Не пропускають вантажівки в центр міста. В Баштанці протестують проти руйнування доріг. 8 медалей та командний кубок привезли миколаївські спортсмени зі столиці Італії. Подробиці дивіться далі. Черга в реєстратурі, експрес-аналіз крові і візит до терапевта. Уже потім чашка солодкого чаю і здача крові та плазми. 11 військовослужбовців Національної гвардії України здали кров для 9-річної Карини Раїмової. Це 9-річна Карина Раїмова. 6 місяців триває курс її лікування у дитячому відділенні онкогематології. У дівчини гострий лейкоз. Карина мріє стати учасницею «Голос діти», репетирує в лікарні. Улибайся, невісомості повірь, і отайся, улибайся, улибайся. Олексій Стрелков – нацгвардієць військової частини 3039. Шосте здає кров, аби допомогти дітям. Чоловік говорить, в п'ятницю 29 травня у нього останній день служби. Вирішив зробити добру справу – допомогти Карині. З дівчинкою Кариною я, звичайно, не знайомий. Не хотів би побажати їй, щоб вона скоріше одужувала, щоб то, що ми здаємо кров, щоб вона їй допомогла, звичайно. І, ну, звичайно, її чекають батьки вдома, щоб скоріше одужувала. По-перше, допомогти дітям, якому це кров буде. І, по-друге, це як і собі корисно. Користь очищення крові йде. Кожен військовослужбовець розуміє, що ця підтримка їм дуже допоможе і вона повинна бути. Ми не тільки повинні захищати на фронті, на передовій, а й в тилу. Це було їхнє побажання прийти, тому що вони вже сьогодні, як ще військовослужбовці, завтра вони вже ходять на звільнення. І ось такий благодійний вчинок вони вирішили зробити, якби, прощальний подарунок свій. Впродовж 3 місяців з початком карантину не вистачає компонентів крові, тромбоконцентрату для дітей, які знаходяться в онкогематології. Військовослужбовці завжди допомагають, говорить директорка благодійної організації «Захист вітчизни» Тетяна Бізікова. За зверненнями батьків ми почали шукати донорів, а оскільки серед мирного населення ми не змогли знайти людей, нам довелося звернутися до військовослужбовців. Хлопці, які вже неодноразово приїжджали, які вже знають цю дитину, особисто не знайомі, але вже знають, яка саме дитина, з яким діагнозом, скільки вона там знаходиться. Стан запасів препаратів крові є динамічним показником. Тобто, скільки буде заявок, ми не знаємо. Ми можемо вважати, що ми маємо достатньо, але якщо буде велика потреба, то це швидко перетвориться на недостачу. Тому це стан, який постійно зміниться. Я не можу відповісти, чи вистачає. Якихось вистачає на сьогодень, от зараз, може щось трапиться, і там буде масове переливання і перестане вистачати. В онкогематологічному відділенні на інтенсивній хіміотерапії перебуває 10 дітей. Під час карантину донори з районів не приїжджали до Миколаєва, аби здати кров. Допомогли військовослужбовці. За останні 2 місяці забезпечили відділення повністю препаратами, компонентами крові, які необхідні. Карина Раїмова у нас перебуває, вона лікується з грудня з гострою мієлоїдною лейкемією. Наразі її стан стабільний, вона вже отримала 4 блоки хіміотерапії, ще повинна отримати 5-й. І насправді режим хіміотерапії досить інтенсивний в неї, він потребує постійного переливання компонентів крові. Карина разом з мамою Христиною Раїмовою записали відеозвернення до військовослужбовців. Ми благодарим вас за те, що на протяжении нескольких місяців ви здаєте нам кров і допомагаєте нам виздоравлювати. Спасибо большое. Ніна Булах, Євген Сержук. Новини на Суспільному. Миколаїв. Протягом доби на Миколаївщині від наслідків коронавірусної інфекції одужало 3 людей. Інформацію підтвердила речниця Миколаївського обласного штабу з протидії коронавірусу Валерія Котовська. Також станом на 10 ранку 28 травня в області виявлено 2 нових випадки інфікування. Це 2 жінки, їм обом по 45 років, одна з міста Миколаєва, одна із Доманівка.
і жінка, яка з Доманівки, вона є медичним працівником. Обоє цих людей на амбулаторному лікуванні, тобто вдома, у стабільному стані. Найбільша кількість хворих у нас в Доманівському районі – це 60 осіб. Найбільша кількість одужавших у нас на сьогодні в Доманівському районі, Вознесенському та у місті Миколаєві. Загалом на Миколаївщині 284 людини з лабораторно підтвердженим діагнозом COVID. З них 53 – працівника закладів охорони здоров'я, а за час пандемії від коронавірусної інфекції померло 7 людей, 139 – одужало. На Дніпровсько-Бузькому лимані поблизу села Яселка Очаківського району рибоохоронний патруль викрив незаконний вилов риби. Збитки державі склали майже 17 тисяч гривень. Інформацію підтвердила прес-секретарка управління Держрибагентства Тетяна В'язнікова. Неповнолітній рибалка користувався ятером, пасткою, встановленою на дні водойми. Такий вид ловлі риби без відповідних дозволів вважається браконьєрством. У знаряді знаходилось майже 400 екземплярів креветки, 12 особин молодої, кефалі та понад 250 атерин. На підлітка склали адмінпротокол за грубе порушення правил рибальства, що тягне за собою штраф. В даному випадку від 20 до 40 неоподаткованих мінімумів доходів громадян з конфіскацією знарядь та видобутих біоресурсів. Матеріали справи готуються для передачі в правоохоронні органи. На в'їзді у Баштанку жителі міста та представники громадської організації «Дорожній контроль» зупиняють фури, аби вони не їхали далі. Таку акцію місцеві проводять вже третій тиждень поспіль. Чого намагаються домогтися, дізнавались кореспонденти Суспільного. Будинок Віталія Карпенка розташований на одній з вулиць, якою проїжджають фури. Чоловік говорить, окрім розбитих доріг, ще низка незручностей. Мені особисто, як жителю Баштанки, неприємно чути і бачити те, що дороги вбиваються, те, що діти, які можуть проходити по вулицях, вони можуть награждатися на небезпеку, те, що може бути загазованість на вулиці, ну і тому подібні речі. Віталій Карпенко говорить, на ситуацію терміново має вплинути міська та обласна влада. Ця дорога загальнодержавного значення. Складається таке враження, що влада просто перекладає бумаги, робить якісь відписки і не зрозуміло, що відбувається. А по суті, нічого не робиться. Валентин Галенда, представник дорожнього контролю, говорить, гребля, через яку їдуть фури, аварійна. Люди бояться, вона не витримає навантажень. Це намагаються пояснювати і водіям великовантажних машин. Скажіть, будь ласка, коли ляже наша гребля, кудою ви поїдете? Ви кажете, об'їзною не можна, полями не виходить, все, і гребля лягла. Все одно ви знайдете вихід, кудою їхати. І більшість водіїв з розумінням відносяться, розвертаються і їдуть іншими шляхами, точно якими я не знаю. У міській раді ситуацію тримають на контролі та неодноразово питання греблі виносили на екологічну комісію, говорить заступник міського голови Володимир Драгуновський. Ми доказували, кілька разів був на цих комісіях екологічних, ми розказували, що якщо ці фури будуть мотатися і пліт по Баштанці, не буде об'їзної дороги, буде екологічна катастрофа. У нас там проходить колектор по вулиці. По вулиці Театральній, да. І ви представляєте, яка може бути ситуація. Рветься гребля, уходить наш ставок, рветься цей колектор, це все по балки, рветься другий ставок, а там у нас сирзавод та чесні. Це все йде в Інгул. А Інгул куди подає? Чорне море. Представник громадської організації «Дорожній контроль Баштанка» Валерій Бабич розповідає, міська влада допомогла привести до ладу дорожні знаки, які раніше були зафарбовані та поламані. Але, каже чоловік, ще багато роботи. Тож виходитимуть щодня і не пропускатимуть фури до міста. Наша ціль – змінити цю ситуацію, тому що зараз збір урожаю. І ми переживаємо, боїмося за те, що наша гребля просто не витримає оцього навантаження. Не витримає навантаження, і тоді ми будемо кілька років чекати на її відбудову, на її реконструкцію. Олександр Славінський, голова Баштанської районної державної адміністрації, телефоном розповів, найближчим часом зроблять аварійний ремонт об'їзної дороги, аби фури не заїжджали у місто. Це той ремонт, який буде здійснюватись в аварійному порядку, тобто зараз. Зараз період в літній період до того, як буде підписаний договір на проведення середньопоточного ремонту. Шестикілометровий відрізок дороги національного значення Н-11 об'їзну навколо Баштанки планують відремонтувати вже в цьому році. Під час уже
Ми вчора їздили туди проєктант. Зараз вже. Вчора ми туди їздили і проєктант. Деякі люди місцеві сьогодні приїжджали, вони бачили вже роботу. Ми брали деякі заміри для розуміння всієї конструкції. Робимо проєкт. Плануємо зробити, будемо казати, нормальний ремонт, повноцінний даної дороги. На даному етапі намагатимемось зараз зробити дорогу проїзною, аби люди могли їздити, і працюємо над проєктною документацією. Валентина Гурова, Вікторія Андрушків. Новини на Суспільному. Миколаївщина. Вісім медалей, три з яких найвищого ґатунку, та кубок за перемогу у командному заліку. Такий результат здобули спортсмени з Миколаєва на міжнародному чемпіонаті з джиу-джитсу, який приймала столиця Італії – Рим. Це Ігор Морозов. Півтора роки тому почав займатися джиу-джитсу. Чемпіонат у Римі став для нього першими міжнародними змаганнями. Розповідає, серйозних амбіцій перед турніром не мав. Прагнув отримати досвід боротьби з європейськими спортсменами. По-перше, я на високі місця не розраховував, тому що там були набагато сильніші суперники. А так, взагалі, щоб підняти свій рівень боротьби. Змагання відбувалося за олімпійською системою, коли спортсмен, що програв, вибуває з боротьби. 11-річний Ігор Морозов дістався фіналу. Вирішальний поєдинок завершився достроково – больовим прийомом у виконанні суперника-українця. Миколаївському спортсмену дісталася срібна медаль. Взагалі, коли ми боролися, то нас журі зупинив матч, тому що був один прийом, та і за те, що я покраснів, журі зупинив. Юлії Грунковській 20 років, 6 з яких дівчина займається єдиноборствами. На першості з бразильського джиу-джитсу спортсменка з Миколаєва через відсутність суперниць не мала змоги виступити у своїй ваговій категорії 50. У боротьбі зі спортсменками важчими на 20 кілограмів здобула золото. Розповідає, змагання відбувалося з глядачами, але з тиском впоралась. Ти знаходишся внизу і тут думаєш, не знаю, як діти, але коли ти дорослий, коли ти вже тренуєш дітей, то ти хвилюєшся, щоб показати себе достойно. Більшість перемог ми здобули, мабуть, завдяки тому, що тренер був поряд, він підказував, що робити, і прислухаючись до його порад, ми вийшли на такий рівень. Євген Сандул – тренер. На змаганнях у Римі виконував не тільки функції наставника. 36-річний фахівець заявився на змагання у категорії 20+, і впорався з усіма суперниками. У нас дуже невеликий досвід у таких турнірах. Ми зробили першу таку поїздку, вивезли багато спортсменів. Як для мене, як для тренера, це дуже така відчутна подія. Тобто я переживав разом зі спортсменами їхню боротьбу на татамі. Ну, а також сам боровся, мені достався італійський, у фіналі італійський спортсмен, який вів дуже агресивну боротьбу, трішечки вів себе там, можна сказати, так некоректно, як я то кажу, грязними прийомами працював. Ну, мені вдалося його перемогти, я здобув перше місце. Турнір відбувся 29 лютого. Через пандемію COVID-19 чемпіонат був під загрозою зриву. Євген Сандул розповідає, цей фактор ускладнив спортсменам повернення додому. Він якраз починався карантин, і змагання не відмінили. Тобто ми приїхали, ми хвилювалися. Ну, ще не було такої інформації, що все буде відмінятися. Коли пройшли змагання, на слідуючий день ми не змогли улетіти додому, відмінили рейси, ми залишились в Італії. Тобто ми іскали виходи, але нам вдалося улетіти. Ми улетали вже через Польщу другим рейсом. Тобто у нас виникли трудності в самому прильоті, в поверненні додому. Сьогодні борці отримали пам'ятні грамоти від начальника управління у справах фізичної культури і спорту Миколаївської міської ради Олега Машкіна. Тому я вам желаю тренуватися, не пропускати тренування, слухати свого наставника, і щоб у вас все вийшло. Дякую большое. Зараз борці повернулися до контактних тренувань, які відбуваються двічі на день. За словами Євгена Сандула, про відновлення сезону у дисциплінах бойових мистецтв офіційної інформації поки немає. Володимир Степанов, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Такою була інформаційна картина дня. Бажаю вдалого завершення вечора та до зустрічі. Побачимось.